У 5-поверховому будинку на вулиці Семінарській загорілася одна з квартир. Як повідомляють у ДСНС, пожежа сталася на 4-му поверсі. Загорівся також і балкон, який був обшитий пластиковою вагонкою. Через це утворився чорний густий дим, який затягнуло до будинку. Мешканців одразу евакуювали. На місце події оперативно прибули рятувальники, які локалізували полум'я та загасили пожежу. Також чергувала карета швидкої допомоги, однак інформації щодо постраждалих поки що немає. Об 11 годині 56 хвилин пожежа була ліквідована. Внаслідок пожежі вогнем було знищено майно на балконі 4-го поверху, а також пошкоджено облицювання балкону 5-го поверху. Наразі причина та збитки від пожежі встановлюються.